не впорався з кермуванням, влетів у відбійник, що наскрізь проштрикнув автівку та загинув. Трагедія сталася у столиці напередодні ввечері біля Південного мосту. За словами очевидців, водій ВАЗ заїхав у середньому ряду та різко взяв ліворуч. Вискочивши з дороги, автомобіль одразу настромився на відбійник. Металева конструкція пройшла через лобове скло та салон машини з боку водія. Внаслідок цього 30-річний кермувальник загинув на місці. Разом із ним їхала мати. Вона не зазнала жодних тілесних ушкоджень. Що саме спричинило смертельну аварію, ще з'ясовують правоохоронці. Вони припускають, що загиблий міг заснути за кермом.